Дивіться у фактах. Потужний вибух, а потім сильний гул. Вночі під Києвом прорвало газогін у Рингові помари Ужгород. Останні подробиці. Чергове порушення перемир'я на Донбасі. Бойовики кілька разів обстріляли наші позиції з гранатометів. Дивіться ранкове включення з фронту. У тристоронній контактній групі буде свій спікер. Скандал навколо НАБУ не вплине на євроінтеграцію України. Дивіться аналіз програми «Свобода слова». Сюжет відзняти не поле перейти. За два дні до 20-річчя фактів ми розповімо про таємниці сюжетотворення і що залишається за кадром. Моє вітання на ICTV. Головні ранкові факти вівторка. Опівночі у селищі Чабани під Києвом прорвало частину газогону Оренгой помари Ужгород, що постачає блакитне паливо до Європи. Очевидці повідомили, що спершу почули потужний вибух, від якого затряслись шибки, а потім сильний гул. Дехто з людей посеред ночі вибіг на вулицю. Відкритого полум'я не було. Інформацію підтвердив колишній міністр інфраструктури Володимир Омелян. На сторінці у Фейсбук він порівняв шум зі звуком горіння газу у великих обсягах. Місцеві мешканці в соцмережах писали, що гул схожий на звук турбін літака, який постійно посилюється. На місце виїхала аварійна служба, пожежні і поліція. Мешканців закликали перекрити постачання блакитного палива у своїх домівках. Вже о 2-й ночі газові служби відзвітували про ліквідацію аварії. І от за останніми даними, за повідомленням Державної служби надзвичайних ситуацій, в результаті вибуху жертв постраждалих немає. І станом на 7 годину ранку там працює зараз 6 людей і 4 одиниці техніки. З'явився ще один препарат, який здатен впливати на коронавірус. У Сполучених Штатах дослідники Піттсбурзького університету виявили білок, який може повністю нейтралізувати вірус, навіть за мінімального дозування. Крихітний розмір молекули збільшує її здатність до дифузії в тканинах, що допомагає краще боротися з недугою. А поки науковці шукають вакцину, ковід і далі шириться, зокрема в Україні. На цю годину зафіксували сотні нових випадків, а в багатьох регіонах через поширення епідемії закриваються навчальні заклади. У Черкасах ковід зафіксовано у 50 навчальних закладах. 4 повністю пішли на самоізоляцію. Якщо перевищує третину шкільних класів, школа йде повністю на самоізоляцію. Сьогодні понад 50 класів у нас пішли на самоізоляцію. У Каневі, який від учора у червоній карантинній зоні, закриті 6 шкіл і 8 садочків. На дистанційну освіту перейшли понад 4 тисячі дітей. У місті також не працює транспорт та непродовольчі магазини, кафе і ресторани. В області збільшують кількість лікарень першої хвилі, які працюватимуть із хворими на коронавірус. Сьогодні заповненість ліжок в закладах охорони здоров'я становить 52,5%. Управлінням підготовлено лист на штаб Міністерства охорони здоров'я України щодо включення 2 лікарень до лікарень першої хвилі. Попри найвищу епіднебезпеку, у Івано-Франківську відкрилися 5 із майже 40 дитсадків. Не всі сім'ї мають бабусів, дідусів чи якихось інших родичів, на яких вони мають можливість залишити дитину. Зараз, якщо садочки в нас зачиняться, то батьки просто змушені залишати роботу. Батькам про те, що саме їхній дитині випав шанс піти у садок, повідомили через соцмережі. Тому більшість дошкільних закладів заповнені заледве наполовину. Хоча керівники запевняють, забезпечують дітям найкращі умови. Масковий режим для батьків, для педагогів, температура. Ми міряємо зранку дітям 3 рази в день і всім працівникам. Дезінфікуємо приміщення, забезпечені всіма засобами. І від учора у франківських школярів нарешті почався навчальний рік, поки дистанційно. А вже з наступного тижня – імовірне очне навчання для молодшої школи. Протягом цих декількох днів будемо відстежувати, яка ситуація. І з тим, що через 2 тижні надіємося запустити повністю школу на навчання. Освітян місто обіцяє забезпечити засобами захисту і впродовж року вчителів та вихователів вибірково тестуватимуть на ковід. У червоних зонах Буковини також стартує навчальний процес, поки дистанційно. На Дніпропетровщині дедалі більше спалахів коронавірусу, зокрема у навчальних закладах. Лікарні вже майже заповнені, медики готують додаткові місця. Ми загружені повністю. Більше 1000 аналізів ми провели за вихідні дні, к сожалению, 87 позитивних, і сьогодні кількість хворих росте.
Дніпропетровський академічний театр опери та балету скасував усі вистави на вересень, бо інфікувалися троє працівників. Перенести відкриття 47-го театрального сезону та вистав вересня на жовтий. Театр знаходиться на карантині. Також усі працівники театру знаходяться на самоізоляції. Квитки, які глядачі вже придбали, будуть дійсні і у жовтні. Марина Мазурак, факти ICTV. За минулу добу у світі виявили 240 тисяч нових випадків зараження коронавірусом. Загальна кількість хворих впевнено наближається до 30 мільйонів. Найбільше заражених у Сполучених Штатах – майже 7 мільйонів. На другому місці – Індія – 5 мільйонів. По кілька тисяч нових заражень щодня фіксуються в європейських країнах, зокрема в Іспанії та Британії. У Франції за минулу добу понад 6 тисяч випадків. У кількох регіонах посилюють карантин, обмежать зібрання до 10 людей навіть на відкритому просторі. Компанії закликають максимально перевести працівників на дистанційну роботу, хоча в Європі, зокрема у Франції, проти повернення тотального карантину. Ми маємо навчитися жити з вірусом і перемагати його. Я не думаю, що він довго матиме силу. Країна має продовжувати функціонувати. Діти повинні ходити в школу, люди працювати та отримувати зарплату. Росія та її найманці на Донбасі нахабно щодня порушують режим припинення вогню. Ось цієї доби кілька разів з протитанкових гранатометів обстрілювали наші позиції. Активно використовують безпілотники для розвідки. І про останні події на Донбасі нам зараз розповідять наші кореспонденти. Доброго ранку, що там зараз відбувається і чи не зачепило наших бійців? Вітаю, Петре. Нова доба на передовій розпочалася спокійно. Нагадаю, це вже 51-й день, відколи почав діяти черговий режим всеосяжної тиші. Наші військові кажуть, це такий собі рекорд, адже противник ще ніколи так довго не дотримувався встановлених домовленостей. Хоча й цей доволі відносно, адже обстріли хоч поодинокі та неприцільні досі є. До прикладу, вчора окупанти провокували щонайменше тричі. Поблизу Авдіївки та Мар'їнки противник відкривав вогонь у бік наших позицій із ручного протитанкового гранатомета та стрілецької зброї. А у районі населеного пункту Пищевик був виявлений ворожий безпілотник. До речі, противник дуже часто порушує саме цей пункт домовленостей, кажуть наші армійці, адже зафіксувати і в подальшому довести це порушення дуже важко. Прошу послухати. Сьогодні вночі, допустимо. Було, так? Да, вони раз мигнув і все, але тому що це довести ніяк невозможно і доказати теж це невозможно. Мигнув і все, більше його не видно, щоб його ніхто не засік. Тому що такий безпілотник, що світ летить, його легко збити. А зафіксувати теж навіть за допомогою наших приборів. Чують та бачать наші військові, як окупанти укріплюють свої позиції, роблять це переважно вночі. Не гають часу і українські захисники, також облаштовують свої бліндажі та готуються до перших заморозків. Так, зараз кругом буржуйки обшили металом, щоб не було іскру. Тут будемо ставити іскрозловлювач, щоб не сталося ніякої пожежі. Все обшито, все добре. В принципі, так вже готові до зими. На поготові у вояків і зброя, тож раптом окупанти вирішать відновити активні та вже прицільні обстріли. Завжди готові дати противнику гідну відсіч. Петре. З нами був Костянтин Мельников. Дякую. А українська делегація в тристоронній контактній групі матиме свого спікера. Про це в ефірі програми «Свобода слова» заявив віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції окупованих територій Олексій Резніков. Все для того, аби фокусувати всі сигнали від імені української делегації. Водночас проводити вибори на тимчасово окупованих територіях без виведення військ та виконання всіх потрібних вимог Україна не буде. За дискусію стежила Наталя Кулик. Понад 1000 обстрілів підрахували ОБСЄ від часу оголошення всеосяжного перемир'я на фронті. Такі цифри озвучили на зустрічі радників лідерів держав Нормандської четвірки. Їх в ефірі програми «Свобода слова» на ICTV прокоментував міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Олексій Резніков. Мовляв, постріли більше провокативні, вони не долітають до лінії розмежування. Прокоментував міністр і інспекцію російською стороною позиції українських військових. Цю інформацію назвав міфом, який бездумно поширили. Нас звинуватили Російська Федерація, українську сторону, в тому, що ми нібито порушуємо режим припинення вогню, тому що наші військові копають траншеї. Мова йшла про відвідування спільно присутності представників ОБСЄ, відвідування цього міста в сірій зоні. Тому ні про яку інспекцію, бойовиками, українських бойових позицій мова не йшла. Крім того, відтепер українська делегація у тристоронній контактній групі матиме речника, який офіційно коментуватиме перебіг перемовин від української сторони. Олексій Резніков визнає, суперечливі коментарі деяких учасників групи не відображають загальної позиції. Аби уникнути поширення нових міфів, інформацію подаватимуть з одних вуст.
Гостра дискусія в свободі слова з приводу оскарження у Конституційному суді закону про Національне антикорупційне бюро. Відповідне подання до суду надіслали півсотні нардепів. Ярослав Юрчишин від партії «Голос» певен, такі дії загрожують нашій співпраці з європейськими партнерами і можуть поставити хрест на безвізі. Серед авторів законопроєктів, які руйнують незалежність антикорупційної інфраструктури, наприклад, політичного зняття директора незалежно від прізвища, є не лише представники проросійського ОПЖЗ, але є, наприклад, депутат від більшості, «Слуги народу». Як це все виглядає? Проросійські сили разом з олігархічними та намагаються зруйнувати антикорупційну інфраструктуру, щоб розвернути Україну в сторону Росії. Кожен народний депутат, незалежно від фракції чи групи, чи він може бути позафракційним, має право звернення до Конституційного суду. Ми відкрили ринок землі. І, наприклад, Батьківщина його оскаржує, що це я буду в чомусь звинувачувати Батьківщину. Така їх позиція політична. Загроз для скасування безвізу немає, впевнений міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Наші європейські партнери у жодній розмові не дорікнули українській стороні щодо зруйнування антикорупційної інфраструктури. Це спільне зусилля для всіх нас, для того, щоб країна продовжувала рух до Європейського Союзу, до НАТО. Я хочу дуже чітко заявити, що немає жодних загроз без візу з Європейським Союзом. На завершення про реформування «Укроборонпрому» розповів Мустафа Наєм. Він зауважив, що Айварас Абромавичус, який оголосив про свою відставку, залишається у концерні. Він працюватиме у наглядовій раді. «Укроборонпром» вже невдовзі має очолити новий гендиректор, який продовжить реформування концерну. Наталя Кулик, «Факти», ICTV. Правоохоронці розглядають 4 версії побиття екс-політв'язня Володимира Балуха, повідомив колишній бранець Кремля Роман Сущенко. Це нещасний випадок, хуліганство, помста та умисне нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Сущенко додав, що судово-медична експертиза не завершена. Ускладнює процес те, що у ніч на 8 вересня була злива і її наслідки завадили отримати необхідні докази. Також заважає слідству відсутність медичної карти екс-бранця, яка залишилась в окупованому Криму. До опозиційної координаційної ради в Білорусі вже увійшли понад 5 тисяч людей, а серед очільників організації єдиною на волі залишається лауреат Нобелівської премії з літератури Світлана Алексєєвіч. Координаційна рада вкотре озвучила свої вимоги – припинити насилля, звільнити політичних в'язнів і провести нові чесні вибори. Тим часом Олександр Лукашенко поїхав по підтримку до Путіна. Напередодні в Сочі вони говорили тет-а-тет понад 4 години. Кремль визнає Лукашенка президентом, співпрацю в оборонній сфері продовжать, також домовились про кредиту 1,5 мільярда доларів для Білорусі. Пункт пропуску «Нові Яриловичі», що на кордоні з Білоруссю закрили через наплив хасидів, близько 5 тисяч людей намагаються попри заборону потрапити до Умані на святкування юдейського Нового року. Чекають дозволу на в'їзд просто на проїжджій частині. Це ускладнило рух транспорту. Українські прикордонники посилили охорону та забезпечили людей водою і продуктами. Глава прикордонної служби Сергій Дейнеко особисто прибув на Чернігівщину, зустрівся з хасидами. Пояснив, в'їзд в Україну іноземцям заборонений до 28 вересня через пандемію. Пандемії коронавірусу, коли відкриють кордон, поки невідомо. Кожна держава має свої закони. І обов'язок кожного громадянина, як України, так в частності зараз і іноземних громадян, виконувати ці закони. 200 тисяч сюжетів саме з таким результатом «Факти» підійшли до свого ювілею. Цього тижня ми святкуємо 20 років від першого ефіру. Для більшості людей кількість матеріалів – це просто цифра. Поїхав, зняв і показав, що тут такого важкого. От і ні, шановні. Лише над одним трихвилинним сюжетом працює команда з 30 людей. Іноді лише для одного сюжету журналісти опитують десятки спікерів, проїжджають сотні кілометрів, роблять декілька десятків телефонних дзвінків, на зйомках ризикують і живуть проблемами героїв сюжетів. Це не тільки серйозна і відповідальна робота, а ще треба багато знати, читати, аналізувати, щоб кожен сюжет потрапляв у ціль. Тож не випадково про журналістику кажуть, це не професія, а стан душі. Цим треба жити. Сьогодні ми розповімо про таємниці сюжетотворення і що залишається за кадром. Що у пісні за 3 хвилини можна закохатись, а журналістам фактів дають 3 хвилини на важливий інформаційний сюжет, в якому має бути герой, експерт, драматургія та висновок. І часто саме на 3 хвилини сюжет ми витрачаємо декілька днів, а то й тижнів. Адже спочатку з темою треба ознайомитися, відзняти, зредагувати, змонтувати, лише потім відправити в ефір. Катя, у мене для тебе є просто нереально цікава тема. І скільки на неї часу? 2 дні.
Журналісту доводиться за доволі короткий період часу розібратися у складній тематиці. Тобто це може бути медицина, це може бути інновація, це може бути юридичні процеси Брекзиту. Через півгодини ти вже пишеш про хроніки коронавірусу. Коли в нашому сюжеті є 5 спікерів, здається, що ми їх всіх вишикували ось так в рядочок, вони всі чекали на нас, але насправді все не так. До того, як вони дають згоду на те, щоб з нами спілкуватися, ми обриваємо десятки телефонів. Ми могли б взяти у вас коментар? Не можете. Іноді ти не сам мовляєш, іноді тобі допомагають інформаційні продюсери. Часто люди думають, що журналіст – це отак от їх покликали, сказали, що про свої проблеми. Журналіст може відкрити до чиновника любого рангу двері. Це зовсім не так, тому що журналісти теж мають, перш ніж потрапити до чиновника, написати, знову ж таки, офіційні запити. Маринка, привіт, мені треба допомога в регіонах. Дивись, мене герої в Івано-Франківській області, треба, щоб хтось підняв просто. Ірочка, привіт. Привіт. Дивись, є робота, нас чекають село Дземброня. Якщо взяти карту України, то ми представлені майже в кожному регіоні. Всіх понад 40 людей працює. Бувають такі дні, що для зйомки одного сюжету працюють 4 журналісти в різних регіонах, щоб на 18:45 видати якісний інформаційний продукт. Можете за півгодини? Добре, так, ми будемо. Так, дякую. Каждый сюжет, он по-своему уникален. Нельзя сказать, что для производства одного сюжета нам нужен вот такой комплект техники. Где-то мы арендуем большие площадки, павильоны. Для каких-то съемок приходилось арендовать вертолет. Телевидение – это прежде всего коллективный труд. Как бы гениально журналист не написал, как бы гениально оператор не снял, но если водитель вовремя не привезет материал в работу, сюжет зритель не увидит. Доброго дня, у вас є 5 хвилин. Це новини? Так. А знову дасте секунд 20. Ми беремо на себе відповідальність запропонувати глядачам найважливіше. І будьте певні, що з півгодинного інтерв'ю зі співрозмовником ви отримаєте 20 секунд, але найцікавішого. Знімальна група, в принципі, ризикує, тому що журналістам можуть дати по голові. Це напад на журналіста! Оператору можуть розбити техніку дорогу. Хочете отсюди? Я вийду. А хто ви тоді? Никогда не забуду свою первую съемку на Гаверле, когда мы лезли с техникой. 4,5 часа. Мы ловили браконьеров на озере, и наша машина пошла под лед. Я не знаю, каким дивом мы врятувалися. Мы намокли, и вот мокрі пішли ще знімати сюжет. За 6 лет войны неоднократные обстрелы были. В одной командировке я ногу поломал, даже донские казаки обстреляли. Сюжет все равно пришлось доделать. Ты дивишься, чтобы мы ничего. Доволі нерідко можна почути, що журналісти – люди цинічні. Я, наприклад, не знаю, як можна звикнути до смерті. Коли ти ось знаєш військового, ти з ним спілкувався, він тебе запрошував в гості, і ти приїздиш, а його вже немає. І в цей момент в тобі борються такі дві стихії – професійне і людське. Іноді для трихвилинного сюжету ми можемо опитати десятки людей, бо часто чуємо. Нічого не скажу, спасибо. Прошу прощення, у мене опаздували. А ще під час зйомок у нас все може піти всупереч плану. Якщо комаха інфікована, укус може виявитися смертельно небезпечним. Так, пишемо, намагаємося писати. Сюжет не на завтра, на зараз? Коли дуже обмаль часу, там година-півтора, то має бути максимальна мобілізація. Інколи оці кілометри в пробці, які до каналу залишаються доїхати, вони якось так стимулюють мозкову і розумову діяльність. Коли ти розслаблений, ти цього не напишеш. Сюжет на зараз, ми перші у випуску. Наші режисери монтажа вміють оперативно смонтувати сюжет, знайти ті 10 потрібних 10 секунд із огромного кількості відзнятого матеріалу. Катю, у вас 3 хвилини. Розгона. Перші сюжети ще немає, читаємо повільно підводку. Цей сюжет готується до ефіру, ми покажемо вам його дещо пізніше. Якщо студія – це салон самоліта, де тишина і спокійствие, то апаратна – це кабіна пілотів. Тут все по-другому, тут все бурлить. 10 секунд для зрителя – це мгновення. А за це час режисер успіває обсудити з редактором змінення верстки. Сюжет є.
Это всегда командная работа, и в авторстве, если указывать всех, то будет порядка 10-20 фамилий. Это оператор, это водитель, это журналист, это режиссер, это ассистент режиссера, это обязательно продюсер, извините, которого никогда не видно. Ось і закінчився ще один день шалених зйомок. Ми писали текст на колінах, мовляли спікерів, підбирали потрібні слова і хвилювалися, що не встигнемо. Але коли сюжет вийшов у ефір, для журналіста настає пік справжнього щастя. Ти розумієш, що день прожив не дарма, комусь допоміг, когось змотивував, а комусь відкрив очі. І саме заради цих моментів і варто жити. Заради них ми працюємо в новинах. Фактам 20. ICTV. «Динамо Київ» сьогодні стартує у кваліфікації Ліги чемпіонів. Наскільки готові наші футболісти, розповість Андрій Ковальський. Вже за кілька хвилин, але спочатку огляд преси. Залишайтесь з фактами. У Києві через коронавірус на дистанційному навчанні 133 шкільні класи. Там захворіли учні і викладачі. Попри те, що з понеділка столиця перебуває в помаранчевій зоні і за регламентом заборонено, зокрема, відвідувати групові заняття в професійних і вищих навчальних закладах, школи поки не закривають. Про це повідомив мер Києва Віталій Кличко. Про всі зміни в шкільному житті батьків мають проінформувати класні керівники. Нині на дистанційному навчанні перебувають дві школи в Оболонському районі через інфікування педагогів. Докладніше читайте на сайті газети «Факти». У МОЗ заявили, що цьогоріч закуплять більше вакцин від грипу. Минулого епідсезону в Україні вакцинувалися від грипу 238 тисяч людей, хоча було 542 тисячі доз. Тож охоплення населення становило лише 0,6%. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов повідомив, що нині Україна має 4 виробників вакцин. МОЗ наголошує, усі вакцини безпечні для застосування і схвалені Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Докладніше читайте на сайті газети «Комсомольська правда в Україні». Тетяна Борисович, «Факти», ICTV. Найпопулярнішому у світі сайту пошуковику Google сьогодні виповнюється 23 роки. Сайт створили студенти Стенфордського університету Ларі Пейдж і Сергій Брін. Перший офіс розташувався в гаражі. Тепер частка компаній на ринку перевищує 60%. Сайт обробляє понад 41 мільярдів запитів щомісяця. Може знаходити інформацію 195 мовами. Google став однією з найпрестижніших компаній, де багато хто мріє працювати. В офісах співробітники можуть безкоштовно харчуватися, користуватися пральною машиною, душем. В Google працюють понад 50 тисяч людей у 70 офісах по всьому світу.